Коли нам необхідно оптимізовувати запити до бази даних, ми дуже часто стикаємося от з таким ось текстом. І перше запитання, що з цим робити і як його читати? Привіт, я Дмитро, бекенд-інженер, та останні декілька років працюю з продуктовими high-load системами. Ми пройдемося по усім етапам виконання запиту і розглянемо джойни, скани, паралельні екзекюції, планер cost, агрегації та execution time для того, аби виявити наявні вузькі місця в запиті. Тепер ми з вами знаходимося в dbeaver. Тут вже підготовлена невеличка база. Ми можемо побачити таблиці, які в ній приймають участь. Це Payments, Orders і Users. Також є невеликі скриптики, і давайте подивимося, скільки у нас юзерів. Юзерів у нас 50 тисяч, пейментів 800 тисяч і ордерів 500 тисяч. Тобто ми будемо працювати з Explain Analyze саме з такими сумами. Це невеличка база даних. Відповідно, якщо запитів менше, в нас буде швидше виконуватися query, і ми менше будемо бачити проблемних місць. Більше даних, більше проблемних місць, більше потрібна оптимізація. І давайте з вами подивимося на запит, який ми з вами будемо аналізувати. Він невеликий, ми будемо шукати 3 колонки: country, кількість айдішників ордерів і сума, яка була оплачена. Також будемо використовувати 2 джойни і такі параметри: country Німеччина, статус оплачено, payment provider Stripe за останні 6 місяців і групувати по country, також з лімітом в 1 одиницю. Давайте ми з вами запустимо і подивимося на результат. Результат у нас один рядок. Country Німеччина, кількість ордерів 6,5 тисяч, тотал заплачено 1 мільйон 775 тисяч 707 доларів. А тепер давайте запустимо Explain Analyze. І на виході ми бачимо ось такий величезний query план, який навіть трохи не влазить на екран з таким шрифтом. Але в цілому ми будемо з вами аналізувати якраз ось цей план. Тепер ми з вами знаходимося в Figma і давайте розглянемо більш детально наш план. Тут кольорами виділив декілька основних фаз, які є в Explain Analyze. Перша фаза – це Data Read і Filtering фаза. Тобто в нас тут читання по таблиці юзерів, по таблиці ордерів і по таблиці пейментів. Наступна фаза – це у нас фаза побудови проміжних даних. Ці дані не можна прочитати, це побудова хеш-таблиць, але в нас тут будується хеш-таблиця з джойнами по юзерам і по ордерам, по пейментам і ордерам. Наступна фаза – це у нас фаза агрегації даних і фіналізація результату. Також зверніть увагу на те, що у нас будь-який explain виконується знизу вверх. І будь-яка query, в принципі, виконується знизу вверх. Тобто, якщо ви вказуєте там ліміт 1 або ліміт 10, це не означає, що query буде швидше. Це означає просто, що в самому кінці вам вибірка зробить, просто відсіче певний набір даних. Тепер давайте розглянемо кожну фазу окремо і трошечки про них поговоримо. І так, перша фаза це Data Read і Filtering Data. Це там, де ми дістаємо дані і приміняємо деякі фільтра. І перший фрейм нам показує те, що ми робимо в самому початку. Ми робимо sequence scan по таблиці юзерів.
Також ми аплаємо фільтр по країні Німеччина, і на виході у нас всього лиш приблизно 10 тисяч рядків. Ми можемо подивитися сюди і побачити, що в юзерах у нас 50 тисяч записів. Тобто ми повернули лише 20%. Чому тут Sequence Scan? Тому що, по-перше, у нас індексів в цьому кейсі взагалі немає. По-друге, якщо є індекси, але в нас все рівно Postgres використовує Sequence Scan, тоді ми можемо говорити про те, що фільтрація по індексу не має достатньо високої селективності. Тобто статистичних даних, що використання індексу в цій ситуації буде вигіднішим і швидшим, ніж пройтися абсолютно по всій таблиці, тоді Postgres в планувальнику вирішить використовувати Sequence Scan замість Index Scan. Далі у нас паралел Sequence Scan на таблиці ордерів. Тобто Postgres розбиває таблицю на виконання декількома воркерами, і декілька воркерів одночасно ходять по таблиці ордер. Також ми тут аплаємо фільтра по статусу і по даті створення. І на виході у нас всього лиш 127 тисяч записів. При цьому всьому ордерів у нас 500 тисяч. Тут абсолютно погане використання ресурсів, тому що тут в нас це найбільш потенційний кандидат на те, що потрібно додати індекс. Тому що ми також використовуємо Sequence Scan. В даному кейсі ми не маємо жодних індексів. Тут краще використовувати композитний індекс по статусу і по даті створення, або використання партицій по даті, наприклад. І остання таблиця, яку ми читаємо, це у нас пейменти. Тут також розділення на воркери. Ми аплаємо фільтр по провайдеру, Stripe. І ось тут так само у нас доволі цікаво. У нас пейментів 800 тисяч в базі. На виході ми отримаємо 66 тисяч записів. Ми відфільтрували дуже значну частину всієї таблиці. І тут також ми можемо подумати про те, щоб зробити індекс. І ми з вами повністю розібрали першу логічну фазу, перший логічний блок – це Data Read і фільтрація. Наступний логічний блок – це в нас блок побудови тимчасових проміжних даних. Тут у нас виконуються наші джойни. Джойни в Postgres завжди виконуються з найменшої таблиці. В даному випадку найменша таблиця у нас users, яка приймає участь в нашій query. І тому ми беремо таблицю юзерів і прикріпляємо до неї таблицю ордерів. Будуємо хеш-таблицю в пам'яті. І пізніше до цієї таблиці побудованої ми додаємо ще один join по пейментам. Пейменти у нас найбільша таблиця, тому ми використовуємо, Postgres вирішив використовувати два воркера. Вони зробили це все з одним батчом і використали певну кількість бакетів. Тепер давайте трохи більш детально поясню, що таке бакети, батчі і memory. Hash-join будує хеш-таблицю в пам'яті, щоб швидко зіставляти ключі. Якщо ця таблиця не вміщується в work memory, Postgres ділить її на батчі, і частина даних пишеться в тимчасові файли на жорсткий диск. І join виконується в декілька проходів, в декілька лупів. Через те, що ми записуємо тимчасові файли, у нас з'являється disk input-output. Тобто ми починаємо читати з жорсткого диску дані. І за цього наша продуктивність в рази може впасти.
Також важливо зрозуміти, що work memory – це ліміт на одного воркера і на один вузол нашого плану виконання. Тому при паралельному хеші, parallel hash join, фактична пам'ять може бути значно більше, ніж на одного воркера. В даному випадку ми використали лише один батч, він вліз в наш memory, і ми тут не втратили в продуктивність. У нас просто не оптимізовано, ми багато даних прочитали з цієї таблиці, і дуже багато даних ми відсіяли з цієї таблиці. І на цьому ми з вами розглянули наш другий логічний блок по побудові проміжних даних. Далі ми переходимо до наступного логічного блоку, це до агрегації даних. Тут в нас що відбувається? У нас також приймає участь декілька воркерів. Кожен воркер працює зі своїм набором даних, який виділив йому Postgres. І він агрегує наші результати. На етапі Gather в нас всі результати з воркерів зводяться в основний потік, і відбувається фіналізація групування Merge Partial Results. Тобто от на цьому етапі ми вже будемо мати майже повноцінний результат, який нам видасть база. І далі ми переходимо вже до останнього блоку, коли ми отримуємо наш результат. І якраз після того, як ми змержили наші результати в агрегації, ми тільки тоді застосовуємо ліміт. Тобто ось тут, на першій строчці, і буде наш результат. І ми якраз лімітуємо одним, і ми отримуємо цей самий результат. Також ось наші артефакти Explain Analyze, тобто для того, аби спланувати виконання всієї цієї квері, Postgres витратив 3,6 мілісекунди. І на виконання пішло 148 мілісекунд. Це при умові того, що в нас немає жодного індексу. І що ми можемо сказати, що ми з вами повністю пройшли всі логічні блоки виконання нашого Explain Analyze запиту. Також ми не пройшли з вами, що таке кост. Кост – це не CPU-одиниці, не байти, не операції процесорні, ні мілісекунди. Це абстрактна величина, яку Postgres використовує для визначення складності query. Сюди враховується диск input-output, це операції CPU, це memory, це скільки рядків буде прочитано, які селективності у фільтрації і таке інше. Основний показник параметру cost, чим нижче, тим краще. Але навіть після такого детального розбору Explain Analyze іноді важко взяти і швидко так прочитати і знайти вузькі місця саме в Explain плані. Тому вже є онлайн-інструменти, які допомагають нам швидко будувати візуалізацію нашого плану та швидше знаходити вузькі місця. І зараз я покажу вам два основних інструмента. І розпочнемо ми з сервісу explain-dalybot.com. У нас тут будується автоматичне дерево при тому, як ми закидаємо Explain Analyze наш. І те, що ми з вами тільки що проходилися в фігмі і малювали, і описували вручну, тут ми одразу бачимо у вигляді дерева. Давайте зараз трохи зробимо більше.
І ми так само можемо бачити всю структуру виконання. Також ми можемо побачити певні піктограми, які показують, що в нас щось було важким, повільним і так далі. Окрім цього, чим ширший рукав від розгалуження, тим важча була операція для Postgres. І, відповідно, це дуже сильні претенденти на те, щоб зробити оптимізацію і додати якісь індекси. Давайте відкриємо і подивимося. Наприклад, по юзерам. Ми відфільтрували 120 тисяч записів, тобто ми відфільтрували 80% всієї таблиці. Це дуже дорога операція. Якщо ми часто фільтруємо по юзерам, і особливо там по країнам, те, що в нас використовувалось, то нам необхідно додати індекс по країнам. Йдемо трохи вище. Тепер у нас те ж саме по ордерам. Ми відфільтрували 83% всієї таблиці, що також дуже багато. І ми також бачимо по піктограмам, що це доволі costly операція була. І, можливо, якщо ми це робимо часто, то нам потрібно додавати або партиції, або індекси. І те ж саме по пейментам. Відфільтровано 75% таблиці. І також дуже-дуже багато. Тобто за допомогою таких сервісів ми можемо набагато швидше розглядати, як виконується наша кверя, і користуватися такими підказками. Ми абсолютно це з вами все розібрали, але в такому вигляді це виглядає набагато зрозуміліше, ніж читати це в сирому. Наступний сервіс – це explain-depeche.com. Це більш такий серйозний інструмент. Наш source абсолютно той самий. Тут також є вартість запитів, але окрім вартості запитів, у нас ще є хінти. І це підказки, якщо взагалі не хочеться дуже прям багато розбиратися, що тут і як, то можна користуватися хінтами. Він формує підказки, які можливі індекси під конкретний запит. Тобто під наш запит це на пейменти на провайдер, так як там прочитано 800 тисяч, і 600 тисяч ми просто відкинули. І так само по юзерам, по країні. Ми прочитали 50 тисяч записів і дропнули їх майже всі. Тобто 20% лише віддали. І ми тут бачимо всі наші показники по часу, по кількості строк, які повертаються, по кількості прогонів, ну і так далі. Посилання на виконаний Explain Analyze я також додам до опису відео. Дякую за перегляд. На цьому все. Якщо це відео було тобі корисним, постав лайк та не забудь підписатися на канал, аби не пропустити наступні відео. Також ділися цим відео зі своїми друзями, яким цікава ця тема. До зустрічі!